Давалі тлумачені і паради. У громадських прийомних у Могильові депутати Палати представників Національного сходу Білорусі приймали навідувальників по питаннях реалізації декрета номер 3. Наші кореспонденти довідалися, з якими питаннями до парламентаріїв ішли люди. Гэтая магілючанка прыйшла прасіць не за сябе, за сына, кажа, у 2015-м ён працаваў у Расіі, таму атрымаў так званы ліст шчасця. Жанчына заплаціла падатак за сына, а зараз хоча вярнуць грошы. Сказалі, што за 15-16 год деньги за маці не будуць. І стараць, я цяпер рыдаю кожную ноч, што я заплаціла, потому што у мене они тоже не лішнія. Я хочу, я прашу, чтобы мне вернули эти деньги. Мы сделаем депутатский запрос, как положено, потому что, ну, претендентов таких, наверное, еще нет по возврату денег. Депутаты отмечают, самая частая просьба на таких встречах – допомога у працаулаткаванні. Люди хотят работать, которые приходят? Да. Всем постараемся помочь? Конечно, конечно. У нас еще 21-го прием будет во вторник. То есть сейчас работаем именно больше с разъяснительной кампанией, и именно в частности по декрету номер 3. Розныя людзі, розныя праблемы. Тым, хто насамрэч трапіў у складанае жыццёвае становішча, імкнуцца дапамагчы выправіць сітуацыю. В сітуацыю кожнага вникаюць те людзі, которые приходят на прием и рассказывают о своих бедах. Они не только получают при необходимости освобождения от уплаты этого взноса, но и кроме этого получают помощь при их желании трудоустроиться и других вопросах, которые они высказывают. У громадських прийомних навідувальників приймають не тільки по попереднім запису. Люди йдуть і без домовленості. Як означила депутат Палати представників Національного сходу Ольга Петрашова, перед імі стоїть задача розібратися у конкретній проблемі і оказати конкретну допомогу. Наталія Ільініч, Миколай Соболєв, новини регіону.